Так, добрий день, з вами Мазур Ярік. Сьогодні у нас 14 серпня, день Маковія, свято вас всіх. Трохи вибачте, що трохи пізніше приїхав, був на базарі та трохи зуби боліли. Думав їхати в Купаніну, поїду завтра, їздив лічити зуба. Ну це від себе. А так, син на Купанях тільки що дав мені свіжі цени, так як він возив і картоплю, і кавун. Начав він з огірка, пройшовся, казав, зараз, в даний час, огірок 20-ка, просять навіть 17, кабачок 5-4, капуста 3-5, молода капуста, ну це капуста середня вже вважається, а молоду навіть 7 просять, це гарно в тих бананках. Пекінка 7, картопля від 7,50 до 6. Це на здачу, як крупніша. Нема вже 5, щоб була, а 6,50, 6 є ще. Картоплі мало. 2-3 машини всього казав. Помідори. Помідори розві трохи приупали. Червоні, жовті. Від, ну, жовтого мало вже його є. А так тепличний від 15 до 22 гривнів. Солірос, асвон і сливка, це я кажу всі три разом, бо він якраз і побачив, 10-9 просять. Перець 10-8, польот 10-25, 25 це червоний, я читаю, геркулес це 20-33, гіркей 15-25, баклажан на воротах забирають по 7, по 6, це на воротях прямо забирають. Ще буряк 3-4, морква 5-4, цибуля 3,54, салатна 10 гривнів, ялта 20-25, часник 15-35, кукуруза 3-2-4 просять, але дають менше. Тепер кавун. Кавун трошки теж впав в ціні. Кавун 2,50, 3,50, диня 4,7, малина 65,70, виноград 20,35, яблука 10,25, персик від 15 до 30, тепер груша 15,25, слива 5,10. Нікторин 30, укроп 50, петрушка 50, 60, базилік 60, щавель 30, цибулі 80 і кінза 70-80. Салат 40 гривень була машина. Це сьогоднішні ціни. Зараз бачу, трошки менше дивляться відео, кому треба, звичайно, передивляється, а так сильно не пишуть. Вчора була синя капуста, хтось хотів під заказ навіть півтони, а здав капусту по 15 хотіли, 14, краснокачана, 14 гривень, Броколі 40-ка 45 і цвітна хочуть 35, за 30 віддають. Це сьогодні така ціна. Кукуруза, звичайно, багато кукурузи. Ціна, самі знаєте, вже трохи приупала. По огірку піднявся трохи огірок, воно холодніше стало, декого дощі прийшов. Теж, бачите, ну, а кабачок 5-ка, 4, здають, може, і дешевше, не знаю. Не питаю, хто здає, по чому. Не пишете, ну, тоді ізвиняйте. Кажуть ціни, які є. Завтра буду зрання. Хто що хоче знати, будь ласка, напишіть. Завтра я знаю ціни, що подробніше покажу, розкажу, покажу все, що вам треба. Трохи вітер, правда, звук трохи поганенький, ну на природі я на природі. Знімаю свою картоплю, вже оцвітає. Під кущом вже є картопля. Пізніше покажу, як сходить. Яровізірована трохи вилазить, ну погано, трошки вилазить, не так одновременно, як кажеться. На цьому я закінчую. Бувайте, як завжди, всі здорові, всім здоров'ям, всім-всім. І ставимо Ярику лайки. До завтра.